Je suis Émilie Wojtenko et je vais faire mon intervention au nom de l'Institut français d'Ukraine. Мене звати Емілія Войтенко, і я представляю тут на форумі Французький інститут в Україні. Voilà. Alors, je vais parler de la théorie des intelligences multiples. Сьогодні ми поговоримо про теорію множинного інтелекту. Alors, durant cette intervention, je vais parler donc de la théorie, je vais l'expliquer. Отже, протягом моєї доповіді я розповім, що таке та теорія множинного інтелекту. Et je vais voir avec vous comment on peut adapter son enseignement avec la théorie des intelligences multiples. І потім ми з вами подивимося, як можна застосовувати цю теорію власне в процесі, навчальному процесі, в процесі викладання. Voilà. Si vous avez des questions, on pourra à la fin de l'intervention répondre à vos questions. І, звичайно, в кінці, якщо у вас будуть запитання, я сподіваюся, що будуть, ми зможемо з вами поспілкуватися. І le test, tu fais le test aussi? Je vais le distribuer, mais je sais, on va pas avoir le temps. Je vais distribuer. Так, тому що ми планували, що може разом з вами тести ще зробимо, але не встигнемо, якщо з огляду на ті вже ми пізніше почали, тому ми його роздамо. Щоб ви себе визначили. Можливо, хтось вже визначив, вже знайомий з цією теорією, знає. Peut-être qu'on peut poser s'il y a des gens qui connaissent ça. Oui, déjà j'aimerais savoir quelle matière ils enseignent et à quel âge ils enseignent. Таке швидке до вас запитання, які тут викладачі яких там предметів у нас є, і для дітей там початкова, середня школа. Початкова, середня, donc c'est primaire, німецька, англійська, та allemand, anglais. Anglais, physique, mathématiques, géographie, informatique, la langue ukrainienne, histoire, chimie. Super, super. C'est très varié. Дуже всі предмети. Гарно. Alors, la théorie des intelligences multiples a été créée par Howard Gardner en 1983. Ця теорія множинних інтелектів була розроблена Говардом Гарднером в 1963 році. Contrairement à la vision de l'intelligence classique où on calcule par le coefficient intellectuel. Отже, на противагу до класичного бачення і теорії розвитку інтелекту, де ми оперуємо таким терміном, як IQ, коефіцієнт нашого інтелекту. Il considère qu'il existe 8 intelligences différentes dont chacun est doté. Гарднер вважає, що всі ми маємо 8 типів інтелекту, і кожен із нас їх має. Voilà, donc linguistique, logico-mathématique, visio-spatial, musical, kinesthésique, interpersonnel, intrapersonnel et naturaliste, qui est une nouvelle intelligence qu'il a ajoutée en 1993. Отже, власне, за теорією Гарднера існує 8 різновидів інтелекту: лінгвістичний, логіко-математичний, візуально-просторовий, музичний, кінестетичний або руховий, міжособистісний, екзистенційний та натуралістичний. І, власне, цей останній тип інтелекту Гарднер додав у 1993 році. Cette approche se veut s'adapter, enseigner et s'adapter à chaque type d'intelligence et donc à chaque type d'élève. І, власне, цей підхід дозволяє застосовувати як до різноманітних сфер, і до різноманітних, і до кожного окремого студента, учня. Donc, il s'agit d'une approche d'enseignement différenciée
où on va varier les activités pour prendre en compte tous les types d'intelligence qu'il y a en classe. Тобто це йде мова про диференційований підхід до навчання і до викладання, під час якого беруться до уваги всі типи інтелекту школярів, які є в вашому класі. Voilà. Cependant, il y a une différence avec l'enseignement différencié. Але тим не менше є також різниця з типом викладання диференціє. Pédagogie différenciée. Ага, тобто теж диференційованої педагогіки. C'est que la théorie des intelligences multiples se focalise sur les intelligences et non sur les difficultés. Різниця в цих підходах в тому, що теорія множинного інтелекту фокусується на множинності цих інтелектів, на їхньому розвитку, а не на складнощах. Voilà, donc c'est pour valoriser les élèves. Вона спрямована на те, щоб валоризувати, щоб більше оцінити краще вашого учня. Alors, pour définir la théorie des intelligences multiples, il y a 5 concepts. Отже, щоб чітко зрозуміти для себе теорію множинного інтелекту, є 5 важливих правил. Voilà. Donc, tous les individus possèdent chacun les 8 intelligences, mais à des degrés variés. Отже, кожен індивідум, кожен з нас має всі ці 8 різновидів інтелекту, але вони представлені з різною силою в нас, кожному з нас. Un individu peut développer chaque intelligence tout au long de sa vie. Donc, les intelligences fortes peuvent changer. І, власне, ці інтелекти в нас самих можуть мінятися і еволюціонувати протягом всього нашого життя. Тобто, якась наша сильний тип інтелекту в якийсь момент нашого життя може потім змінитися і вийти на перший план інший тип інтелекту. Chaque intelligence peut se décliner différemment en fonction des individus et de leur vécu. І кожен тип інтелекту може також по-різному проявлятися в кожному окремому індивідуумі, в кожній окремій людині, і також залежати від особистості людини і від життєвих обставин, яких вона знаходиться. C'est-à-dire que en fonction des activités que vous allez faire dans votre vie, vous pouvez changer votre intelligence dominante. Тобто, відповідно до того, чим ви, наприклад, займаєтеся у вашому житті, ви також можете поміняти свій домінуючий тип інтелекту. Les 8 intelligences sont reliées entre elles, elles ne sont pas indépendantes. Всі 8 типів інтелекту взаємопов'язані між собою, вони не є окремо незалежно одна від одної, один від одного. Et enfin, la réalisation d'une tâche mobilise plusieurs intelligences à la fois. І виконання якоїсь дії однієї або якогось завдання часто задіює в нас декілька типів інтелекту. Voilà. Nous allons voir donc chaque intelligence type. І отже, зараз ми коротко проглянемо кожен тип інтелекту, який визначив Гарднер. Voilà. Donc ici, il s'agit de l'intelligence linguistique. Отже, це лінгвістичний тип інтелекту. Voilà. Donc il s'agit du profil d'un élève qui aura une intelligence linguistique dominante. Отже, зараз ми говоримо про учня, у якого буде домінуючий тип інтелекту лінгвістичний. Alors, il s'agit de la capacité à utiliser et à comprendre les mots et les nuances de sens. Отже, йде мова про те, щоб можливість, здатність дитини використовувати слова, розуміти їхній сенс. Voilà, c'est pour comprendre les autres et s'exprimer. Щоб розуміти інших і уміти висловлюватися. Les élèves qui auront une intelligence linguistique dominante auront une tendance à faire des métiers avocat, écrivain ou orateur. Отже, учні, які мають домінуючий лінгвістичний тип, вони зазвичай гарно себе проявляють в таких професіях, як адвокат, письменник, оратор.
Voilà. Il aura des facilités pour écrire. Йому дуже легко буде писати, так, щось написати, висловити письмово. Et aussi pour s'exprimer en public. І так само легко, досить легко висловлюватись, проявляти себе на публіку, публічно виступати. А тут потім, я так розумію, що цю презентацію вам організатори пришлють, так, за бажанням, тому що тут, ну, тут теж досить простих фразах написано, да, якщо простіше навіть з дитиною про це, да, потім, щоб визначати. Donc ici, il s'agit de l'intelligence logico-mathématique. Отже, тепер логіко-математичний тип інтелекту. Alors, c'est une capacité à manipuler les nombres et à résoudre des problèmes logiques et mathématiques. Отже, цей учень має здатність так вільно, гарно оперувати цифрами та вирішувати логічні або математичні завдання. Alors, ce sont pour ceux qui auront une intelligence dominante de ce type, ils feront plutôt des métiers dans les sciences, la médecine ou alors même dans le business. І такий домінуючий тип людини часто проявляються в таких професіях, як науковці, як бізнес і тоді Médecine, sciences. Медицина. Et donc, ces deux types d'intelligence sont donc les intelligences qu'on prend déjà en compte dans l'enseignement classique. І ці два типи інтелекту, про які ми щойно проговорили, вони вже, скажімо так, враховані в традиційній системі викладання освіти. Voilà. Maintenant, nous allons voir les autres types d'intelligence qui correspondent à des modes de fonctionnement différents. А зараз ми далі перейдемо до інших типів інтелекту, які не так задіяні, не задіяні в класичній освіті, і до яких треба також відповідно інший підхід. Alors, c'est l'intelligence intrapersonnelle. Отже, екзистенційний тип інтелекту. Il s'agit donc de l'intelligence de l'introspection et de la psychologie analytique. Отже, йде мова про тип інтелекту в здатності внутрішнього аналізу, внутрішнього розуміння себе. Et donc, c'est la capacité à se comprendre, se connaître ses limites, son potentiel. Ця властивість, цьому типу властиво розуміти себе, знати свої межі, що я можу зробити, що я здатний зробити, що не здатний зробити, і свій потенціал. Voilà. Et donc, c'est pour plutôt des métiers qui vont se diriger vers le conseil, la psychologie et la psychiatrie aussi. Отже, і такий домінуючий тип часто проявляється у людей, які працюють в психології, в психіатрії та в консультативні послуги. C'est une intelligence dominante où l'élève aura plus tendance à vouloir travailler seul et au calme. І, власне, учень з таким типом домінуючим інтелекту хотітиме більше працювати в спокої і сам. L'intelligence interpersonnelle, Міжособистісний тип інтелекту. c'est la capacité, à l'inverse, de comprendre les autres Це здатність навпаки розуміти інших. et de anticiper son comportement en fonction de la situation et des autres. І, відповідно, моделювати свою поведінку згідно ситуації зовнішньої і згідно поведінки інших людей навколо. Donc l'élève va plutôt se diriger vers l'enseignement, être manager pour manager une équipe, etc. Отже, часто такий тип домінуючий, наявний в професіях освітніх, в менеджерських професіях. Et politicien. І політики. L'intelligence visio-spatiale. Візуально-просторовий тип. Donc, c'est la capacité à avoir une représentation mentale
Une représentation mentale, ça veut dire. Représentation spatiale du monde, mentale à l'intérieur. Отже, тобто це здатність людини бачити, дуже добре орієнтуватися в просторі і уявляти цей простір у себе в голові. Donc c'est la capacité à avoir une image mentale, par exemple pour créer une œuvre d'art. Тобто це здатність дуже добре побачити власне у себе вже в голові, уявити і побачити просторову або іншу картинку, образ. Ou pour trouver et tracer une route sur une carte. Щоб, наприклад, створити якийсь предмет мистецтва, вже у людини це уявляє добре в голові. Або намалювати схему карти, як дійти з однієї точки А в точку Б. Ou alors même d'arranger des objets dans une pièce. Або дуже добре розмістити і скласти предмети в кімнаті та прибрати в кімнаті. Voilà, donc c'est plutôt des métiers qui correspondront à de l'art, de la peinture, du dessin, ou alors même être géographe ou photographe, etc. Отже, ці професії, цей тип інтелекту притаманний митцям, митцям в широкому смислі цього слова, і художникам, і архітекторам, і дизайнерам, географам, і теж митці, фотографи. Треба побачити картинку в голові спочатку. Alors, l'intelligence kinesthésique. Кінестетичний тип інтелекту. C'est la capacité à utiliser son corps pour faire des mouvements dans des activités quotidiennes ou sportives. Отже, це здатність використовувати максимально своє тіло в щоденній своїй роботі або в щоденних своїх розвагах, але дуже багато використовувати тіло. Donc ce seront plutôt des métiers athlètes, danseurs ou même chirurgiens parce que c'est la capacité à avoir des mouvements très précis. Отже, якщо ми говоримо про професії, то часто це атлети, спортсмени або навіть хірурги, тому що хірург має дуже добре і чітко володіти своїми рухомими, своїм тілом та для того, щоб здійснювати цю професію. L'intelligence musicale. Alors c'est la capacité de percevoir et de créer et d'interpréter un rythme ou une musique. Отже, музичний тип інтелекту передбачає в тому, що дитина або людина дуже легко може створити, інтерпретувати, адаптувати ритм, будь-який ритм. Et une mélodie aussi. І мелодію. Et donc ça peut être à la fois passif pour écouter. Це може бути пасивне сприйняття, коли ми слухаємо. Ou actif pour jouer. Або активне, коли ми граємо. Voilà, c'est être par exemple sensible à la musicalité des mots et des phrases. Це, наприклад, бути дуже чутливим до музичності слів або до музичності фраз, проявляє цей тип людини. Donc, comme pour kinesthésique, on peut faire des métiers autour de la danse ou alors être chanteur, chorégraphe. Отже, це професії та співаки, хореограф, танцюрист. La dernière intelligence type, c'est donc l'intelligence naturaliste. Отже, останній тип інтелекту – це натуралістичний тип, пов'язаний з природою. C'est la capacité à observer et à classer les objets qui nous entourent dans un environnement naturel. Отже, це здатність споглядати, спостерігати і класифікувати все, що ми бачимо в навколишньому середовищі, природі. Donc il s'agit d'être sensible à ce qui est vivant, ce qui nous entoure et dans lequel nous évoluons. Отже, ми в цьому типі інтелекту ми дуже чутливі до всього, що живе, до живого навколо нас і до того простору природного, в якому ми живемо. Donc ce seront plus des métiers vers la biologie, botaniste, zoologiste. Отже, все, що пов'язано з природою, професії пов'язані з природою, біологія, ботаніка, зоологія, там часто люди з цим домінуючим типом інтелекту. Comme chasseur ou écologiste. Або екологи, або навіть мисливці, це теж. Voilà.
Donc, après avoir vu toutes ces intelligences, nous allons voir comment adapter l'enseignement pour que ça corresponde à chaque élève. Отже, і після того, як ми вивчили та дослідили типи інтелектів своїх учнів, так, ми повинні адаптувати відповідно до цих типів свій процес викладання. Donc, oui. Est-ce qu'on demande s'il y a besoin de l'école maternelle? Je pense que c'est important, ils peuvent adapter après. Donc nous allons voir pour les différentes catégories d'âge. Отже, ми поговоримо про різні вікові групи. Donc 3 à 6 ans, 6, 11 ans et 11-18 ans. Отже, з 3 до 6 ми поговоримо про роботу з учнями з 6 до 11, з 11 до 18 років. Tout d'abord, lorsqu'on est confronté à un public à la maternelle, il y a un objectif principal, c'est déjà faire découvrir toutes les intelligences aux enfants. Отже, і перше, що нам важливо зробити, коли ми працюємо з дітками дошкільного віку, це познайомити їх з різними типами інтелекту. Peu importe l'âge du public, nous allons voir ce qu'il est important de commencer avant de lancer l'approche des intelligences multiples. Отже, ми також маємо зрозуміти, які присутні типи інтелекту в кожному з наших учнів. Voilà. Que faut-il faire? Donc l'enseignant comme l'élève doit connaître et s'observer et doit connaître ses intelligences dominantes et ses intelligences faibles. Отже, власне, як учитель, так і дитина повинні зрозуміти і усвідомити, які у них у учнів сильні сторони, які сильні домінантні типи інтелекту і які недомінуючі типи інтелекту. Donc tout d'abord, il faut s'appuyer sur l'intelligence forte pour valoriser. І від початку треба в процесі виховання і навчання спиратися на сильний тип інтелекту присутній, щоб його ще більше розвивати і щоб він допомагав в процесі навчання. Voilà, pour reconnaître l'élève comme quelqu'un d'intelligent et sans accentuer ses difficultés. Щоб таким чином ми визнаємо і підкреслюємо, що всі дітки розумні, в кожної дитини, кожна дитина розумна по-своєму, так, не акцентуючи увагу на складнощах. Voilà, et toujours l'encourager dans ce qu'il sait faire. І заохочувати його в тому, що він уміє робити. Ensuite, pour reconnaître une intelligence forte ou faible chez l'élève, il faut donc tout d'abord l'observer dans son hors contexte de la classe. І щоб розпізнати сильні та слабкі сторони учнів, важливо спостерігати за ними за рамками, понад заняттями, тобто не в шкільному, не в класі, не в контексті класу. Donc il faut solliciter les parents. Також треба обов'язково поспілкуватися з батьками. Et solliciter lui-même pour qu'il prenne conscience de son intelligence forte. І також з самими дітьми, щоб вони самі теж усвідомлювали і розуміли, де яка є сильною, яка сторона, який тип інтелекту у нього сильний, домінуючий. Alors, que pouvons-nous faire en classe de maternelle? Отже, що ми можемо робити в дошкільному віці, в освіті дошкільній? Pour qu'il puisse connaître tous les types d'intelligence. Щоб дитина познайомилася з усіма типами інтелекту, які в кожній дитині присутні, так? L'approche conseille de créer différents espaces. Підхід Гарнера пропонує створювати різні простори. Voilà, différents espaces dans la classe ou dans différentes salles. В різні простори, чи то в класі, чи то навіть в різних кімнатах, в різних навчальних аудиторіях.
qui permettent de connaître, de faire différentes activités qui correspondent à une intelligence en particulier. І цей, власне, кожний ігровий простір відповідав би типу інтелекту та завдання і заняття, які ми там робимо, відповідав би одному із типів інтелекту. Donc, par exemple, vous pouvez faire un coin lecture, un coin chanson, un coin peinture, etc. Отже, там простори можуть бути там різними відповідно до типу: простір читання, простір головоломок, простір живопису, простір пісні. Voilà. Et surtout, il faut bien distinguer les activités qui sont plutôt calmes des activités qui sont plutôt d'action. І, власне, треба, звичайно, організувати простір так, щоб активні типи інтелекту і більш спокійні типи інтелекту не були близько, а щоб вони були розрізнені. Voilà. Donc, vous pouvez diviser votre classe en groupes et demander simplement aux élèves quelles activités ils veulent faire. Ви можете в класі поділити дітей на групи і запитати у них, чим вони хотіли би займатися. Ils vont être automatiquement attirés par une activité qui fait appel à son intelligence forte. І в такому організованому просторі дитина спонтанно і автоматично піде до того простору, відповідно до того домінуючого інтелекту, який у неї наявний. Donc, pour pouvoir faire toutes ces activités, il faut donc du matériel, des instruments de musique, du matériel de bricolage, etc. Ну і власне для того, щоб змогти організувати правильно такий простір, звичайно, потрібна наявність обладнання і інструментарії, якісь матеріали для роботи руками, ігри тощо. Mais si vous n'avez pas tout ce matériel, c'est toujours possible de le fabriquer soi-même. Якщо немає такого матеріалу готового, завжди є можливість самому це зробити. Oui, par exemple, les instruments de musique, vous pouvez faire en carton, et puis ils peuvent faire le son de l'instrument, par exemple. Власне, якщо немає музичних інструментів, можна зробити хоча б з картону, як воно виглядає, там, щоб діти відповідно і теж самі мали уявлення і розуміли, що це. Il faut donc un lieu très approprié pour chaque activité, c'est-à-dire que s'il y a un groupe qui fait une activité calme à côté d'un groupe qui fait une activité bruyante, ça peut poser problème. Власне, те, що теж ми вже говорили, якщо є група, яка займається якимось активним типом заняття, так, вона буде заважати і тій групі, якщо вона поряд, у якоїсь спокійний тип, тому треба дуже продумати в організації такого простору. Alors, bien sûr, c'est un système pour les petits, mais pourquoi pas ne pas créer ça pour les plus grands, en primaire, par exemple. Власне, це, звичайно, система такої організації простору для найменших, так, запропонована, але чому би ні, це може бути також і застосовано під час в початковій школі. Mais donc attention à ne pas tout le temps laisser le choix aux enfants. І будьте уважними також, що не весь час залишати вибір за дитиною. Parce que le but, c'est qu'ils découvrent toutes les intelligences. Тому що мета організації такого простору, щоб дитина познайомилась з усіма типами інтелектів. Donc, par moment, il faut prendre tout le groupe et faire une activité avec tous les élèves pour qu'ils découvrent une intelligence. Наприклад, можна такий варіант зібрати весь клас, всю групу і зробити з ними якесь завдання, які стосуються одного із типів інтелекту. Таким чином вони всі знайомляться з ним. Pour l'école primaire, donc le but à cet âge est donc un peu plus différent, c'est-à-dire qu'il doit comprendre quels sont les différents types d'intelligence, mais développer des outils d'apprentissage. Власне, мета, тепер ми переходимо до початкової школи. Мета при застосуванні цього методу в початковій школі, що після дошкільного етапу важливо варіювати і різноманітнити різні типи інтелекту і дати учням також до використання методологічні інструменти.
Voilà. Et c'est-à-dire que c'est à cet âge-là qu'il doit apprendre à apprendre en utilisant son point fort. Il doit apprendre. Отже, власне, в цьому віці для учня важливо навчитися вчитися. Отже, тобто дати йому той інструментарій, який відповідно до кожного типу інтелекту може бути інший. Alors, donc voici quelques ingrédients pour mettre en place cette approche. І кілька важливих елементів для того, щоб реалізувати такий підхід в початковій школі. Donc, peu importe l'âge, il s'agit de mettre en place cette approche pour tous les élèves, peu importe l'âge. І, власне, тут важливо цей підхід, може, то, що ми будемо говорити, не обов'язково прив'язаний до якогось віку. Donc, qu'est-ce qu'il faut avant tout avec cette approche? C'est développer le plaisir d'apprendre. Отже, що важливо при використанні, що хотів нам засновник цієї теорії сказати і дати, це те, що ми повинні отримувати задоволення від навчання. Voilà. Et j'insiste sur le fait qu'il s'agit d'une approche qui valorise et qui reconnaît l'intelligence de l'élève. І я теж наполягаю на тому факті, на тій принципі цього підходу, що він визнає і ще більше валоризує розум, інтелект учня. Voilà. Il faut qu'il soit encouragé dans son mode d'apprentissage. Треба учня заохочувати в його типі інтелекту, в розвитку його сильного типу інтелекту. Donc, c'est-à-dire encourager dans son mode de fonctionnement, est-ce qu'il sera visuel, kinesthésique ou alors auditif. І заохочувати, і допомагати йому використовувати власний спосіб навчання відповідно до типу, чи він візуальний, чи він слуховий, чи він кінестетичний, наприклад. Donc, il s'agit également de valoriser la coopération et non la compétition entre les élèves. Для цього підходу також важливий елемент – це змогти працювати в атмосфері співпраці, а не змагання. Voilà, donc il faut vraiment une atmosphère positive et favorable à l'apprentissage. Отже, позитивна і сприятлива для навчання атмосфера. Donc, il s'agit des activités possibles à faire pour chaque type d'intelligence. Ну і, власне, тут уже ми переходимо до того, які можуть бути види діяльності залежно від типу інтелекту. Donc, par exemple, en logico-mathématiques, ce sera plus privilégié des constructions logiques d'objets. Отже, наприклад, в початковій школі, в логіко-математичному типі ми віддаємо перевагу заняттям, які стосуються побудові якихось логічних конструкцій. Ensuite, en visio-spatial, Ну, тут, наприклад, Емілі пропонує побудувати якомога більший, якомога стійкіший будинок з карток, або побудувати міст з зубочисток за допомогою клею. Тобто ті речі, які притаманні для цього. Pour le visio-spatial, il s'agira plus d'activités artistiques. Для візуально-просторового типу ми використовуємо такі більш мистецькі завдання. Pour un intrapersonnel, il s'agira donc des activités qui sont faites pour être personnelles, individuelles. В екзистенційному типі ми звертаємо увагу на завдання, в яких учень може проявити свою індивідуальність і свою особистість. Et pour naturaliste, il s'agira donc de privilégier un environnement naturel. В натуралістичному типі ми даємо завдання, які стосуються навколишнього середовища, в яких багато прив'язка до навколишнього середовища. De travailler avec des plantes ou des animaux, créer ses propres animaux, par exemple. Там працювати, щось робити, спостерігати за рослинами або за тваринами, або створити свою власну тварину фантастичну, або зробити гербарій.
Et pour musical, il s'agira plus donc de travailler avec un rythme ou avec une mélodie. А в музичному типі, звичайно, ми будемо працювати або з мелодією, або з ритмом. Pourquoi pas, par exemple, travailler avec un fond musical dans la classe? Чому б і ні, можна працювати маючи музичний фон в класі. Pour kinesthésique, il s'agira donc d'activités pour manipuler, bouger, toucher des objets. А в кінестетичному типі ми будемо робити завдання, в яких треба рухатися, маніпулювати якимись предметами, торкатися чогось. Donc linguistique, ce sera plus, comme on le connaît tous, des activités d'expression écrite ou de production orale. В лінгвістичному типі, як ми це все дуже добре знаємо, це стосується правильного усного свого висловлення або письмового висловлення. Et ensuite, interpersonnel, ce seront plus des activités où il faut privilégier le travail en équipe. І міжособистісний тип буде більше, ми будемо акцентувати увагу на завданнях, виконанні завдань в командах разом. Donc, par exemple, j'aimerais vous poser une question. Si l'activité rédiger une histoire par groupe est pour l'intelligence interpersonnelle, quelle est l'autre intelligence dont on fait appel? Наприклад, якщо ми візьмемо завдання для міжособистісного типу інтелекту, скласти спільну розповідь в групі, так, створити спільну історію. Який ще інший тип інтелекту ми використовуємо, роблячи це завдання? Oui, c'est ça, exactement. Donc, les activités ne sont jamais ciblées sur une seule. Отже, види завдань ніколи не спрямовані на тільки не використовується єдиний тип інтелекту. C'est toujours des activités où on associe d'autres intelligences. Завжди вони взаємопов'язані, і ще якісь завжди інший тип інтелекту присутній при виконанні завдання. Pour les activités qui sont dans le secondaire. А що стосується середньої школи? Donc le but à cet âge, c'est, étant donné le contexte, il s'agira plus d'un contexte avec une pression de la réussite. Отже, тут у нас вже буде трошки інший контекст, ніж в початковій школі, і він буде пов'язаний з тиском, та буде більше складнощів, тому що треба бути успішним, треба змогти скласти та виконати завдання, виконати якісь норми тощо. Et donc, il s'agira ici d'utiliser les intelligences multiples pour qu'ils puissent faire face aux difficultés. І тут вже використовувати цей підхід множинних інтелектів з метою подолання труднощів, з якими стикається учень. En dehors de tout âge, nous allons parler des avantages de l'approche pour les professeurs et les apprenants. І, власне, тут ми зараз теж зазначимо кілька моментів, що можуть без прив'язки до віку, але важливі моменти для викладачів і для учнів. Donc, concernant le professeur, що стосується викладачів, il s'agit donc d'une approche qui reste très simple à mettre en place. Вважається, що цей метод простий у застосуванні, у використанні, в реалізації безпосередньо в процесі навчання. Les intelligences multiples permettent de varier les cours, d'intéresser les élèves sur différents sujets et de différentes manières. І теорія множинного інтелекту дозволяє урізноманітнити уроки, і урізноманітнити процес навчання, і відповідно тримати інтерес дитини до навчання. Et donc, évidemment, par conséquent, si on diversifie les cours, les apprenants auront plus de motivation. І, відповідно, як наслідок, якщо ми урізноманітнюємо наші уроки, ми працюємо над збільшенням мотивації учня. Voilà. Et par conséquent, відповідно, теж як наслідок, pour les apprenants, s'il y a de la motivation, il y a du plaisir à apprendre. Як для учнів, якщо є мотивація, то і є задоволення від навчання.
Voilà, et ça permet également à ce qu'ils prennent confiance en eux, dans leur intelligence. І також це дозволяє бути більш впевненим в собі, знаючи і володіючи інформацією, знанням про свою домінуючий тип інтелекту і про його розвиток. Voilà, qu'il n'y ait pas de comparaison entre des personnes qui ne sont pas capables de faire telle activité et d'autres qui peuvent. І що немає порівняння між тим, що є учень, який вміє один тип завдання там конструювати дуже просто і легко, а інший не вміє це робити. Ми їх не порівнюємо, тому що цей інший вміє дуже добре робити завдання, які відповідають його типу інтелекту. Donc, il s'agit bien, dans un cours, il s'agit bien d'un objectif particulier pour le professeur. Тобто іде мова про те, що у викладача є особлива певна мета, так, проведення уроку. Mais différents chemins pour les élèves pour y parvenir. Тобто є мета, яка спільна для всіх учнів, але шляхи досягнення цієї мети у кожного учня різні. Donc il s'agit de faire différentes activités pour atteindre cet objectif pour tout le monde. Отже, власне, ми організовуємо різноманітні види діяльності в класі для того, щоб досягнути однієї спільної мети. Voilà. Et en fin de compte, la seule difficulté de cette approche, І, власне, врешті-решт, єдина складність цього підходу ce sera en fait votre travail de élaborer un grand nombre d'activités différentes. Це ваша робота розробити велику кількість різних типів завдань для учнів. C'est le plus grand, c'est le grand nombre d'élèves dans des classes. Oui, mais on peut si on connaît les différents types d'intelligence, on peut faire des groupes. Ну, власне, якщо ми знаємо вже типи інтелекту наших учнів, можемо спробувати, працюючи, розділяючи їх на групи. Donc, en fait, il ne s'agit pas de faire une activité par élève, mais une activité par intelligence. Тобто ми їх ділимо не завдання для учня, а завдання для типу інтелекту, де ми збираємо наших домінуючі типи кожної групи. Voilà, en sachant qu'une activité peut faire plusieurs intelligences. Ну і знаючи, що в кожному завданні, яке ми пропонуємо і розробляємо, використовується не тільки один домінантний тип інтелекту. Alors, pour les activités possibles dans le secondaire, donc pour les plus grands. Отже, в середній школі та для старшеньких є такі можливі типи завдань. Donc, je vous ai donné différents exemples d'activités possibles. Тут ми бачимо різноманітні типи завдань та діяльності залежно від типу інтелекту. Toujours dans la même logique, le travail en équipe ou la logique ou la manipulation d'objets, etc. Тобто тут уже більш конкретні завдання, але вони, звичайно, в тому самому дусі, в якому ми про попередній вік учнів говорили, чи це робота безпосередньо з предметами, чи з музикою, чи рухові вправи. Et une deuxième question, à votre avis, l'activité naturaliste, recueillir des objets naturels et mener des expériences scientifiques, quelle est l'autre intelligence dont on peut utiliser? Наприклад, у нас в натуралістичному типі ми пропонували би таке завдання, як зібрати якісь природні матеріали, не знаю, жолуді і так далі, і проводити експерименти, щоб їх проаналізувати. Який ми тут використовуємо ще тип інтелекту в цьому завданні? Зібрати природні матеріали, провести логіко-математику. Voilà, exactement. Тобто тут просто воно зрозуміло аж проситься, якби що є. Voilà, donc c'est par exemple, vous pouvez utiliser cette activité pour deux types d'intelligence. Тобто можна, наприклад, якщо ви запланували у себе в класі якісь провести такого типу завдання, ви вже можете зібрати групу діток, які мають і ці два типи інтелекту.
Par exemple, si vous êtes sur le thème nature, vous pouvez aussi utiliser un fond sonore de la nature pour les élèves qui sont de dominance Наприклад, musicale. якщо ми там робимо завдання, які пов'язані з натуралістичного типу інтелекту, можемо поставити звуковий фон, звуки природи під час його виконання. Тобто таким чином використовуючи ще інший тип інтелекту у дітей. Pour les personnes qui sont kinesthésiques, peut-être manipuler des plantes ou des objets naturels, des pierres, etc. Можна підключити міжособистісний тип інтелекту, да, тому що якщо ми робимо там, збираємо якісь камінчики, ми їх там щось з них складаємо, або там ще інші природні речі, їх рухаємо і так далі. Voilà. Les personnes qui seront plus visio-spatiales pourront peut-être dessiner, reproduire les plantes, etc. Дітки, які більш володіють, мають більш домінантний візуально-просторовий тип, відповідно після того, як їх зібрали рослини або подивилися, вони можуть їх намалювати. Там ми їм даємо таке завдання. Vous pouvez proposer aux élèves linguistiques de faire un exposé ou même d'écrire un journal avec sur les plantes. Для лінгвістичного типу учням можна запропонувати описати рослину або рослини. Et puis permettre soit un travail en équipe pour ceux qui sont plus intrapersonnels et un travail individuel pour les intrapersonnels. І відповідно також там передбачити там для роботу в групі для діток, які мають міжособистісний тип інтелекту, і самостійну роботу для діток, у яких екзистенційний тип інтелекту. Nous allons donc voir comment un élève, quant à lui, peut s'adapter, peut trouver son fonctionnement d'apprentissage. Отже, і тепер ми можемо подивимося, як допомогти учню з різними типами інтелекту краще засвоїти інформацію. Alors, donc pour la logico-mathématique. Наприклад, як учень засвоює краще? Логіко-математичний тип засвоює відповідно краще. Si il veut travailler, par exemple, un devoir à la maison. Тобто, наприклад, якщо він хоче виконати якесь домашнє завдання вдома. Il faudra qu'il travaille des idées structurées avec un plan logique. Треба, щоб він працював з логічним планом і з структурованими ідеями. Pourquoi pas utiliser aussi l'informatique qui correspond exactement à leur fonctionnement. Чому не використати в цьому випадку інформатику, яка відповідає їхньому типу інтелекту? Pour les visio-spatiales, ce sera plus avec des couleurs. В візіопросторовому типу буде набагато простіше виконувати завдання, якщо воно буде пов'язане з кольорами. Ou alors avec des images ou qu'ils fassent eux-mêmes un dessin, des schémas ou des topogrammes. З образами, робота з образами, або щоб учень сам створював чи то малюнок, чи то схему, чи то інфографіку. Pour le travail intrapersonnel, ce sera plutôt seul. І екзистенційний тип працюватиме сам, частіше сам. Pourquoi pas proposer des activités où ils peuvent s'auto-évaluer. Чому б не запропонувати тип діяльності, тип завдання, в якому він може сам себе оцінити, тому що він робить і як виконує. Parce qu'ils ont une très grande sensibilité pour se comprendre et s'analyser. Тому що у цих дітей дуже розвинений здатність і потреба себе зрозуміти і себе проаналізувати. Voilà. Et surtout aussi les laisser au calme, c'est-à-dire que proposer à ces élèves ce qu'ils fassent des devoirs dans leur chambre isolée. І важливо, щоб залишити їх в спокої, щоб вони робили самі це спокійно в кімнаті. Linguistique, ce sera plutôt apprendre à réciter par cœur. В лінгвістичному типі там важливо щось вивчити, щось розповісти вивчене на пам'ять. Ou pourquoi pas tenir un journal. Чому би ні вести щоденник?
ou apprendre en se racontant une histoire, par exemple. Або вивчати щось, розповідаючи якусь історію. Pour les naturalistes, il s'agira plutôt de faire un lien avec la nature. Ну і для натуралістичного типу, звичайно, ми маємо пов'язати вид завдання з природою. Mais leur qualité, leur réelle aptitude, c'est l'observation. Одна із важливих елементів цього типу – це здатність спостерігати. Donc ce seront eux qui auront une capacité à observer des détails. Саме вони можуть довго і уважно стежити, розглядати деталі. Et donc, il faut vraiment les valoriser sur le fait qu'ils peuvent observer et classer des choses avec logique, bien sûr. І, власне, тут от саме такому типу інтелекту дітям треба давати завдання, де треба щось дуже спостерігати і, відповідно, класифікувати, звичайно, з якоюсь логікою. Voilà. Donc, il s'agira de parler de thèmes autour de l'écologie, par exemple. І тема може бути пов'язана з екологією, наприклад. Ou de la nature aussi. Або з природою, звичайно. Et puis, il y a interpersonnel. Міжособистісний тип. Où ce sera plus donc un travail en groupe, pourquoi pas proposer aux élèves de s'entraider pour les devoirs. Це, ми будемо пропонувати дітям працювати в групах. Чому би не запропонувати такі варіанти, щоб допомагати один одному при виконанні домашнього завдання разом? Ou, par exemple, se questionner les uns les autres pour réviser. Або один одному ставити запитання таким чином, щоб повторити матеріал. Ou utiliser des jeux ou des simulations, des jeux de rôle à plusieurs. Або використовувати рольові ігри, або симуляції. Kinesthésique, ce sera plus donc du théâtre ou du sport. Кінестетичний тип для них буде важливо, це спорт або театр. Donc ça peut être relié avec l'interpersonnel, bien sûr. І це, звичайно, може бути взаємопов'язано з міжособистісним типом. Oui, un travail à plusieurs ou un travail seul, ça dépend de... Так, відповідно, чи то робота, якщо з іншим типом сильно присутні міжособистісним, то це робота в команді, але кінестетична та якась рухова, або якщо у дитини вже екзистенційний більше, то сама. Donc, le théâtre pour s'ils sont en groupe et par exemple le mime s'ils sont tout seuls. Так, і, наприклад, створити там театр, якщо вони працюють в групі, або виступ міма, так, якщо один, так. Ou par exemple en manipulant des objets, par exemple les mathématiques avec des nombres en objets qu'ils peuvent utiliser et déplacer. Або, наприклад, якщо математика, завдання з математики, то цифри мають бути як вирізані, як макети, які можна рухати, складати і переміщати. Voilà. Et ensuite musical, donc il s'agira donc plus d'apprendre avec un rythme. В музичному типі ми будемо вчитися, використовуючи ритм. Pourquoi pas apprendre des leçons en faisant du rap, par exemple. Чому би ні вивчати якийсь урок, пишучи реп, розповідаючи його в стилі реп, наприклад, для цього типу. Ou pourquoi pas apprendre une leçon avec une musique en fond sonore dans leur chambre. Або вивчати щось, ставлячи обов'язково музичний фон. Ce ne sont pas des personnes qui peuvent être distraites par la musique, mais qui peuvent les aider. Оцей тип інтелекту, якраз їх музика не відволікає, як інші типи можуть відволікатися. Їм музика може допомогти, навпаки, при процесі. C'est-à-dire que leur mémoire va s'articuler autour d'une musique ou d'un rythme particulier. Тобто їхня пам'ять буде застосовувати та ритми чи мелодію, яку вони чують. Voilà. Donc, c'est terminé. Отже, так коротко про наші типи інтелектів. Donc, merci beaucoup. Дякую. J'aimerais proposer,
trouver un test pour savoir se connaître et comprendre quelles sont les intelligences multiples qu'on a. Отже, Емілі підготувала, переклала тест, який дозволить дізнатися про себе, про свій тип інтелекту. Donc, vous pouvez très bien l'utiliser pour vous-même, mais aussi pour votre classe. Ви можете використовувати цей тест як для вас, так і для вашого класу. Je ne sais pas si je vais en avoir assez, mais je peux très bien vous l'envoyer par email. Я не знаю, чи кількість, сказали мені десь зробити стільки, я не знаю, чи вистачить. Я можу по емейлу відправити, якщо не вистачить. Voilà, donc n'hésitez pas si vous avez des questions à poser. Так, якщо у вас є запитання, звичайно, так ось. Oui. Et votre type d'intelligence. Ah, Ми по цей пришлемо, і тоді, якщо або vous pouvez електронна адреса, photocopier або après une par personne. Mon intelligence dominante, ce serait... T'as fait le test? Oui, mais je me rappelle plus, ça fait longtemps. J'ai fait plutôt musical, linguistique et interpersonnel. Ага, у неї музичний, лінгвістичний і міжособистісний. А? Ні? Ну, так це ж міжособистісний. Pour vous, c'est important le rapport comment les gens, quelle est leur attitude envers toi. Oui, c'est important aussi. Mais voilà, comme enseignante, oui, mais si vous citez au téléphone, genre tu vas appeler les gens, etc. Donc c'est pas. C'est différent, c'est des contextes différents. Так, це інший контекст, різні два контексти. Так, будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, а чи можливо, Навіть зайва є, супер, клас. чи можливо застосувати всі вище перераховані методики, да, коли порушувалося вже це питання, перше, багато дітей, да, і друге, це, наприклад, державна школа. Це залежить від вчителя, від учнів, чи це залежить від тих умов, які є? Pour l'utilisation de cette approche, voilà, donc on en a déjà dit qu'il y a voilà, le grand nombre d'élèves dans la classe, donc est-ce que voilà, c'est possible après, est-ce que c'est vraiment possible de l'utiliser dans l'école d'État, dans l'école publique, parce que les moyens, etc. Donc, il faut utiliser l'imagination et puis surtout regrouper les activités avec plusieurs intelligences. Можливо, тому що треба використовувати свою уяву з одного боку. Ну, звичайно, вивчити цей підхід більш детально, да, це тільки так, да, такі от ми заглянули туди, та, от, і то, що ще Емілі говорила, це величезна робота з боку вчителя іде. І, наприклад, вчителя. І потім, відповідно, згрупувати, знаючи добре цю теорію і своїх учнів, ви можете згрупувати ці види завдань таким чином, щоб вам проблема великої, наприклад, кількості учнів була вже знята. Тому що там в одному типу, як ми говорили, активності задіяні кілька типів домінуючих інтелекту. Par exemple, moi j'ai créé un journal avec ma classe. Наприклад, ми з моїм класом створили щоденник, ми вести щоденник класу. Il s'agit d'une activité en groupe. Тобто йде мова про груповий вид діяльності, разом робимо. En classe, mais individuel à la maison. І ми робимо це разом в класі, але індивідуально вдома. Ça peut être sur les sujets qu'ils souhaitent. Це може стосуватися тем, які вони хочуть заторкнути учні, так? Donc ce sera linguistique, écologique peut-être pour les naturalistes. Так, може бути та тема заторкнута там лінгвістична, якщо та для інного типу, екологічна для натуралістів. Par exemple, il faut aussi des photos, des images avec les visions. В цей щоденник ми обов'язково повинні його супроводити фотографіями або картинками. Ми ж не тільки пишемо. Тут
Voilà. Et pourquoi pas demander à ceux qui ont des facilités en logico-mathématiques de structurer le magazine. І, власне, чому не попросити дітей з логіко-математичним типом, відповідно, цей уже щоденник, коли він створений, його розкладати таким логічним, правильним чином, що всі сторіночки там і так далі, або матеріали, які в ньому є. Voilà. Donc, il peut exister beaucoup d'activités différentes où vous pouvez, par exemple, tel jour, vous allez faire des activités dynamiques, tel jour, vous allez faire des activités classiques. Отже, можна розподілити також якусь свою роботу в один день. Ви більше акцент робите на динамічні типи завдань, і в інший день більш класичні типи завдань. Ou par exemple, vous pouvez dans un seul cours diviser par groupe, pourquoi pas? Або в одному під час одного уроку поділити учнів на групи, щоб вони займалися. Mais surtout, il ne faut pas oublier que les intelligences multiples évoluent dans la vie. І, власне, теж не треба забувати про те, що ми спочатку говорили, що типи інтелекту в кожній людині також розвиваються і можуть мінятися, домінація. Donc, il ne s'agit pas d'enfermer un élève dans son intelligence. Ні в якому разі не йде мова про обмеження учня одним типом інтелекту. Il faut qu'il s'ouvre et lui faire connaître tous les types Треба також, d'intelligence. щоб він відкрився і щоб він знав про і використовував навіть ті типи інтелекту, які не є у нього домінантними. Par exemple, quand j'étais petite, j'ai fait de la danse, donc j'étais plus kinesthésique. Après, j'ai fait la musique et je suis devenue plus musicale. Отже, коли я була в дитинстві, я займалася танцями, і мені це подобалось, я була кінестетичним типом, але потім я почала займатися музикою, і це розвинуло мій музичний тип інтелекту. Donc, tout peut changer dans la vie. І все може протягом життя помінятися. C'est pour ça que c'est important de travailler toutes les intelligences. Тому важливо, валоризуючи один із типів, домінуючий, одночасно працювати також із іншими типами інтелекту. Et de valoriser chacun dans sa force. І валоризувати кожного, оцінювати, підкреслювати важливість кожного в його сильній стороні. Voilà. D'autres questions?